Слава Україні! В ефірі ранкові новини 22 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Роман Филипенко. Воїн 1991 року народження був родом із Нововолинська. Не стало захисника 19 лютого на Донеччині. Вже 21 лютого тіло героя, який мужньо та відважно боронив Україну від російської орди, зустріли на Волині. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. 21 лютого у Володимирі на перехресті вулиць Устилузької та Степана Бандери трапилась аварія. Зіштовхнулися «Форд» та «ВАЗ». Автівки зазнали механічних пошкоджень. Як повідомили у поліції журналістам видання «Бух», 45-річний водій автомобіля «ВАЗ», рухаючись по вулиці Степана Бандери, не надав перевагу автомобілю «Форд», котрий їхав головною дорогою та допустив зіткнення з транспортним засобом і парканом. Поліцейські встановили, що водій ВАЗ був п'яним, алкотестер Драгер показав результат 4,2 проміли, що в 21 раз перевищує допустиму норму. Правоохоронці склали протоколи про адміністративне правопорушення. Син відомого луцького діджея Артем Неба, український баскетболіст Артем Козаченко, який отримав важкі поранення під час збройного нападу в Німеччині, помер у лікарні від отриманих травм. Про це повідомив клуб, за який виступав Козаченко. У заяві клубу зазначено, що Артем перебував в лікарні в реанімації. На жаль, за останні кілька днів його стан настільки різко погіршився, що лікарі вже нічого не могли для нього зробити. Нагадаємо, 10 лютого, повертаючись з німецького Дюссельдорфа, на автобусній зупинці в Оберхаузі сталася страшна трагедія. На двох українських баскетболістів молодіжної команди напали невідомі і завдали численних ножових ран. 17-річний Володимир Єрмаков помер одразу, а його друг Артем Козаченко перебував у реанімації. Спочатку повідомлялося, що після серії операцій він знаходився у важкому, але стабільному стані. Та в останні дні стан українця погіршився, і врятувати його лікарі не зуміли. На Волині чоловік збував наркотики у виправну колонію. Наразі його затримали. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, судимий уже за крадіжки і грабежі чоловік, який у травні 2022 року звільнився з міст несвободи, 7 вересня минулого року перекинув на територію Маневицької виправної колонії пакуночки з бупренорфіном та канабісом. Одразу після цього його затримали працівники установи. Обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. Луцьк звернеться до керівників депутатів та мешканців міст-побратимів Республіки Польща з проханням донести до їхніх громадян заклик не блокувати кордони між Польщею та Україною. Автор звернення, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, зазначив, що через протести поляків Україна в цілому та Луцька громада, зокрема, невчасно отримують гуманітарну та військову допомогу. Через це страждає не лише український бізнес, але й обороноздатність України. Блокують наші вантажі, блокують наші автобуси, блокують навіть потяги, висипають зерно на землю. Це є кричущі факти, на які не можна не відреагувати. Наш український уряд намагається вирішити це на урядовому рівні. Водночас Луцька міська рада не може стояти осторонь цих подій. Відповідно, страждають і наші мешканці, наші громадяни. І ми можемо звернутися до наших польських міст-партнерів з тим, щоб закликати поляків на своєму рівні, на муніципальному рівні, спробувати врегулювати це питання. Тож, відповідне рішення підтримали усі обранці громади під час сесії міської ради 21 лютого. Резюмуючи, депутат Андрій Лучик зазначив, що якщо Україна не зможе захищатися сьогодні, то завтра полякам доведеться зупиняти на своєму кордоні не українські вантажівки, а уже російські танки. Далі переходимо до всеукраїнських новин. Окупанти вдарили по Херсону. Побиті вікна і автівки у квартирах, купи будівельного сміття. Десь згоріли машини і гаражі. За ніч у Херсоні троє поранених. Про це повідомили у Херсонській міській військовій адміністрації. Відомо, що армія РФ з тимчасово окупованого Лівбережжя масово обстріляла північний мікрорайон міста. Також російські окупаційні війська завдали ударів двома безпілотниками «Шахет» по місту Добропілля Донецької області. Внаслідок атаки постраждали цивільні, внаслідок влучання по житловому сектору отримали поранення двоє жінок, які мешкали в одному з будинків.
Постраждалим надали медичну допомогу. Літню жінку госпіталізували. Також внаслідок бойових дій окупована Запорізька атомна електростанція знову залишилася на одній лінії зовнішнього живлення. Про це повідомили в Міненерго. Внаслідок обстрілів 20 лютого було знеструмлено високовольтну лінію електропередачі. Наразі у тому районі тривають бойові дії, зазначає міністерство. Війська Росії атакували безпілотником і будівлю у Покровському районі Донеччини, де проживали рятувальники. Унаслідок атаки постраждало четверо співробітників ДСНС. Крім того, внаслідок російського ракетного удару по місту Дружківка пошкоджень зазнала будівля пожежно-рятувальної частини. Там рятувальники не постраждали. На 87-му році життя помер правозахисник, громадський діяч, дисидент та герой України Степан Хмара. Про це повідомила його дружина Роксолана Хмара. «Не хочу у це повірити, не хочу це писати. Мій найдорожчий у світі чоловік помер. Ми всі робили все, що могли, і навіть більше. Він так любив Україну і українців. Він рвав свою душу і серце за неї», – йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський звернувся до уряду та президента Польщі Анджея Дуди на фоні польських протестів і блокування українських водіїв. Зеленський доручив українському уряду найближчим часом, а саме до 24 лютого, відправитись на кордон з Польщею. «І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити», – наголосив президент. Він зауважив, що готовий бути на кордоні поряд з українськими урядовцями. Окупантам жодного шансу на життя. Збройні сили України 20 лютого завдали удару по шикуванню російських мотострільців на полігоні в окупованому селі Трудівське під Волновахою Донецької області. В результаті загинули десятки росіян. Про це повідомляє російська служба BBC з посиланням на свого кореспондента. BBC пише, що українські військові нібито завдали удару двома ракетами із системи «Хаймерс» у момент, коли росіяни з 36-ї гвардійської мотострілецької бригади були на шикуванні. Ймовірно, під час удару вони очікували прибуття командувача 29-ї армії Східного військового округу генерала-майора Олега Мойсєєва. За оцінками російських медіа та воєнкорів, могли загинути щонайменше 60 військових. У Львові 21 лютого знайшли мертвим студента-першокурсника. Повідомляють, що юнак нібито скоїв суїцид. Про це пише «Варта-1». Трагедія сталася у гуртожитку номер 4 Національного лісотехнічного університету України. Зазначають, що на момент прибуття швидкої 17-річний юнак вже був мертвий. За попередніми даними, юнак напився хлороформу і запив енергетиком. Офіційних даних від медиків про причини смерті наразі немає. За даними Західнет, хлопець залишив передсмертну записку, де написав про свою непотрібність та вказав код до телефона. За попередньою інформацією, студент отруївся таблетками та енергетиком. Далі загальносвітові новини. Велика Британія наклала санкції на 6 людей, які очолюють колонію, де помер російський політик Олексій Навальний. Як повідомили у британському МЗС, підсанкційним керівникам колонії буде заборонений в'їзд до Великої Британії, їхні активи заморозять. Повідомляють, що Велика Британія стала першою країною, яка запровадила санкції у відповідь на смерть Навального. У Лондоні його називають політв'язним, який присвятив своє життя викриттю корупції російської системи, закликам до вільної та відкритої політики і притягненню Кремля до відповідальності. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський заявив, що протестний рух фермерів на кордоні з Україною намагаються захопити російські агенти. Ця заява прозвучала на тлі інциденту з плакатом протестувальників, у якому Путіна закликали розібратися з Україною та Брюсселем. За його словами, антиукраїнські тиради з вихвалянням Путіна могли організувати проросійські агенти чи, цитуємо, «корисні ідіоти». Такі гасла, каже Вронський, шкодять Польщі та репутації польського народу, а також самому протесту і фермерам, які часто висувають обґрунтовані вимоги. Тож речник польського відомства закликав організаторів страйкерів дистанціюватися від людей, які поширюють проросійські наративи. Раніше генеральна консулка Польщі у Львові Ельза Дзонкевич вибачилася перед українцями за дії поляків на кордоні. Справжній поляк ніколи не вдарить у спину своїм сусідам, які борються за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба.
«Я перепрошую, в Україні, яка зараз воює», – зазначила консулка. 4 українських пілоти в США завершать навчання на винищувачах F-16 до кінця літа. Про це повідомила речниця Національної гвардії Аризони Ерін Ханіган. За її словами, пілоти почали підготовку в середині жовтня на базі 162 винищувального крила в Тусуні, штат Аризона. Вона додала, що друга група з 4 пілотів почала підготовку в січні, а третя наразі проходить англомовну підготовку, необхідну для керування винищувачами. Очікують, що всі пілоти завершать навчання у період з травня до серпня 2024 року.